На минулому тижні було прийнято основний документ, за яким буде жити і розвиватися наша територіальна громада. Це статут громади з доповненнями, з додатками, які передбачають основні, дуже важливі речі, які допоможуть за умови, що громадяни мають бажання впливати на те, що відбувається в місті, дозволить громадянам активно впливати на ті рішення, які приймає міська рада, міська влада взагалі в цілому, проявляти ініціативу, яка буде обов'язково розглянута органами місцевого самоврядування, чітко прописані повноваження і відповідальність всіх гілок міської влади. Тому документ прийнято, він, напевно, найпрогресивніший на сьогоднішній день серед українських міст. І єдине прохання, єдине, до чого я можу закликати, до громадських організацій, до громадян, до міжбудинкових, міжквартальних комітетів. Активно використовуйте цей інструмент, який дозволить нашій громаді розвиватися, перше, прозоро, друге, активно, цілеспрямовано, по-європейськи.